всі, хто щойно приєднався до нас, в ефірі підсумковий випуск новин і спочатку коротко про головне. За останню добу на Тернопільщині сталося 4 пожежі. 1000 студентів у Тернополі вишикувалися у формі карти України. Молоді тернополяни зняли документальний фільм у Польщі. У Кременці відбулися стартові матчі вищої ліги з регбі-7 серед жінок. За останню добу на Тернопільщині сталося 4 пожежі. Горіла суха трава і очерет. Полум'я охопило площу понад 2 гектари. Пожежі трапились у Тернопільському, Збаразькому, Чортківському і Зборівському районах. За словами речника обласного управління ДСНС Ірини Крупи, вони могли статися через людську недбалість або ж умисний підпал. Наразі триває розслідування. Зазначу, від початку року ДСНСники зафіксували 155 пожеж в екосистемах. Горить суха трава, горить сміття, очерети і сухі зарослі. Як правило, це все відбувається не само по собі, а людський чинник є всьому причиною. Хочу сказати, що такі пожежі є небезпечними, оскільки полум'я неконтрольовано поширюється в усі боки, може перекинутися вогонь на житлові будинки, на автозаправочні станції. Крім того, для самого ґрунту це непоправна шкода, оскільки гинуть ґрунтоутворюючі організми, гинуть, порушується екосистема, ґрунт втрачає родючість. Ветеринар Христина Чайка вчора побачила пожежу біля села Дичків Тернопільського району. Після цього вирішила з подругою оглянути територію і виявила мертвого собаку. Вона говорить, під час таких пожеж гинуть тварини. Ми поверталися з Дичкова, зооцентру. Побачили підпал трави з Оленою Федоркін. Ми вирішили подивитися місцину, потім побачили труп тварини. Це була собака, яка була підпалена і загинула від задухи. У Тернополі 1000 студентів вишикувалися у формі карти України. Розмір її майже 15 метрів у ширину і 10 у довжину. Такий флешмоб влаштували у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка. Участь у ньому взяли також біатлоністи Олена Підгрушна, Дмитро Підручний і студент-чемпіон Тарас Радь. Студентський флешмоб назвали «Україна єдина». Естафету передали Харківському педуніверситету імені Григорія Сковороди. А тим часом молоді тернополяни зняли документальний фільм у Польщі. Стрічку «Люблін багатокультурний» створювали протягом року. Кіно умовно поділили на 3 частини, які символізують минуле, теперішнє і майбутнє польського міста Люблін. Третину фільму присвятили висвітленню діяльності українського греко-католицького священника-патріота. Головним героєм якби нашої стрічки про Україну є греко-католицький священник Любліні, отець Стефан Батрух. В цьому фільмі якби показується історія його діяльності, те, як він займається церквою, якимись міжнародними проектами, які допомагають українцям тут в Україні. Дуже багато коштів через різних донорів, через гранти добувається для того, щоб допомогти українцям, які теж приїжджають і в Польщу, і на початку не знають, що робити. І от основна частина історії полягає якраз на показуванні діяльності отця, діяльності його фонду і чим він займається. На створення кінострічки Євросоюз виділив 21 тисячу євро. Фільм має вільну ліцензію, його транслюють на польських телеканалах і культурних фестивалях. Також Люблінська міська рада розпорядилася показувати стрічку, яку створили тернополяни, у місцевих школах, щоб вчити дітей гуманно ставитися до іноземців, зазначив відеооператор Павло Мудрий. Протягом року ми записували дуже багато інтерв'ю, багато цікавились історією міста, історією різних людей і будували ту історію, яку потім показали в фінальній версії. В кінці це вийшло не тільки просто фільм, а це цілий такий медіапроект, тому що там ще крім того волонтери інші робили сайт. На тому сайті є рубрика тих історій, тобто головного фільму. Тих коротких історій, рубрика квадрокоптера, тобто місто з пташиного польоту. І все це створило таку якусь платформу. У Києві фінішував міжнародний літературний конкурс «Гранослов». Журі оголосило переможців. Серед дипломантів у номінації «Проза» – юна письменниця з Тернопільщини Олександра Мудрак.
Ми приїхали до Гусятина дізнатися, як твориді працює тут юна письменниця Саша Мудрак. Вона переможниця всеукраїнського конкурсу «Гранослов» номінації «Проза». У неї пригодницька повість «У лабіринтах долі». Дівчина зізнається, цілковита несподіванка, що її відзначили. Адже за умовами конкурсу участь у ньому беруть молоді письменники віком від 16 до 35 років. Олександра ж – дев'ятикласниця. Я просто вирішила спробувати. Мені ж лише 14. І я навіть в самому резюме роботи вказала, що для розвитку літератури немає меж. І це правда. Я дуже любила в дитинстві читати. Це для мене було все. Навіть, скажу вам, така цікава історія, що я настільки читала і тоді мама приходила і ховала від мене книжки. Це був квест знайти книгу і її прочитати, поки мама не повернулася. Я дуже в такому юному віці цікавилася фентезі і пригодницькими самі історіями. І одна з них – це «Хроніка шукачів пригод» – стала поштовхом до написання власної повісті. Повість «У лабіринтах доль» – пригодницька з детективною фабулою. Майже рік Саша працювала над твором, годинами не відходила від комп'ютера. Так кортіло завершити до грудня, щоб вислати на «Гранослов». Перший читач і критик – мама. З початкових сторінок вона настільки захоплює, що тут немає вже різниці віку. Там просто йдеш, слідкуєш за сюжетом, і тебе зацікавлює, що буде далі. Оце саме основне, я думаю, що це їй вдалося зацікавити до останньої сторінки, до останньої розв'язки. Вона спочатку від самого дитинства відрізнялася від інших дітей. Вона усамітнювалася, вона придумала свої цікаві історії, вона ті історії якось обігравала. Спочатку в сценках, скажімо, з іграшками, з ляльками, а потім це все переросло в якесь таке от захоплення, в письмо. Мама бідкається, нелегко мати в хаті письменницю. Донька пише у цілковитій тиші. Усі домашні навіть дихають тихо, коли Саша творить. Та навесні дівчина все частіше залишає свою творчу робітню і вирушає стежиною через город за натхненням до лісу. Дуже мене манить до лісу. Тут він має якусь свою особливу мову, і вона мені подобається. Вона чимось подібна до мене, і кожного разу, як прийду з лісу, маю якесь натхнення творити щось нове. Саша з дитинства писала вірші, та прозаїка у ній відкрила учителька української мови Надія Григорівна Бондарчук. Майже рік, як пішла з життя, талановитий філолог. Дівчина жалкує, що не може підписати улюбленій вчительці свою першу книжку. Поки що надрукували 10 пробних примірників. Подарунок хресного за перемогу у конкурсі. Урочисте ж нагородження переможців міжнародного літературного конкурсу «Гранослов» пройде у Києві в червні цього року. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. Натільні медальйони, залишки паперових сторінок молитовників, відзнака з тризубом, гудзики, ложки, гребінці, підошви взуття. Це все лише частина важливих експонатів, виявлених під час розкопок та ексгумації жертв Ягільницької трагедії і представлених на виставці в Тернопільському краєзнавчому музеї. Загалом тут десятки інших артефактів, світлин, археологічних досліджень, знахідок, а також проєктів реконструкції, наприклад, Тернопільського замку чи відновлення палацу графа Бадені у Коробці Монастирського району. І це та частина історико-культурних пам'яток Тернопільщини, які нині знаходяться під охороною держави. Варто додати, після закриття виставки частина експозиційних матеріалів поповнить фонди Тернопільського обласного краєзнавчого музею. А ми продовжуємо наш випуск. Тернопільський школяр Владислав Супрунюк здобув перше місце на третьому всеукраїнському конкурсі скрипалів у Кам'янці-Подільському. Це не перша перемога у творчій біографії юного музиканта. Він двічі володар гран-прі конкурсу «Творчість юних», бронзовий призер конкурсів серед початківців. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Кожен ранок Владислава Супрунюка розпочинається з відвідин музичної школи. О пів на восьму він уже з інструментом відпрацьовує скрипічні партії. За годину біжить на заняття до загальноосвітньої школи номер 5. Влад навчається у восьмому класі, отож доводиться йти в ногу ще й зі шкільною програмою. Сьогодні дуже відомий, як для мене, так і для інших людей, скрипаль Девід Гарретт. Він поставив новий рекорд, граючи «Політ жмеля», його написав Римський Корсаков. І я стараюся бути на висоті так само, як і він. Я мрію стати скрипалем-віртуозом, також грати в оркестрі, складати свої власні твори. Впродовж 5 років незмінним наставником юного скрипаля є викладач по класу скрипки Лілія Дмитрівна Даниленко. Педагог пишається успіхами свого вихованця. Каже, працювати з Владом – справжнє задоволення. Адже хлопець уважно дослухається до порад, добре відчуває інструмент. Це
дар Божий, тому що не кожен учень здатний от реагувати саме правильно на зауваження викладача і правильно втілювати їх, реалізувати от в інструменті. І, можливо, в тому якраз секрет успіху. Лілія Даниленко переконана, у Влада Супрунюка велике майбутнє. І ми ще не раз почуємо про його музичні досягнення. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. І на завершення новини спорту. У Кременці відбулися стартові матчі вищої ліги з регбі-7 серед жінок сезону 2018. Участь у чемпіонаті брали команди зі Львова, Одеси, Ужгорода, Івано-Франківська, Тернополя та Кременця. За результатами дводенних змагань перше місце здобула одеська «Антра», друга сходинка у команди з Тернополя, третіми стали регбістки з Одеси «Джуніор». Виконувач обов'язків голови Федерації регбі Тернопільщини Володимир Крутовський каже, цього року тернополянки мають усі шанси вибороти чемпіонство. Дуже виросла рівень нашої гри дівчачої команди. Вони до цього почали ставитись дуже професійно. Зрозуміли, що можуть вигравати самих сильних титулових команд, бо тому що минулого року вони виграли чемпіонок. В останньому етапі їм не хватило буквально кілька очків, щоб зайняти перше місце. На цей рік вони зрозуміли, що можуть. У нас ще було 4 травмованих з основного складу дівчинки, які травмувалися там, коли грали за збірну України. Тому на слідуючий етап, якщо все буде добре і воно це, у нас є великі шанси перемогти. Чемпіона вищої ліги визначать за підсумками 4 турів. Наступні змагання відбудуться у Львові, Івано-Франківську і у Закарпатті. І це всі новини на сьогодні. Дякуємо вам за довіру, бажаю мирного вечора і до зустрічі в ефірі.